Ой, святую неділеньку, то bardzo рано пораненько. Гей, то не сила я зозуля закувала, да не дробна я пташка, в саду щебетала. Як сестра до брата, з чужої сторони, у далекі городи листи писала. Поклон посилала братіка рідненького, голубчика сивенького у гості прохала. Братіку рідненький, голубчику сивенький, прибудь до мене, одвідай мене бездольною, безродною, на чужій чужині, при нещасний лихій моїй хуртовині. Бо я на чужій чужині завдовіла, з маленькими дітками осиротіла. Ах, як тяжко, братіку, мені тут самий проживати. І нікого своєї родини більш не забачати. Добре ж ти, братіку, учини, через високі гори ясним соколом перелети, через бистрі ріки, білим лебеденьком перепливи, розвій мою тугу. Велике є моє горе роджене, сьогодні якраз святий день Великдень. Люди до церковки йдуть, як бджіленьки гудуть, а з церкви йдуть, як мак процвітає. Один одного вітає, на хліб, на сіль, на бенкет зазиває. А я ж стою бідною сиротою, ніхто мене не повічає, ніхто мене не привітає, наче мене вже більше ніхто не знає.
Тільки як піду я до Божого храму, до святої церкви Богу помолюся, на святості подивлюся, та не раз, не два гіркими сльозами обілюся. Отож тільки мої рідненькі отець і матуся, а вийду з церкви, гляну вгору високо, а в сирою землю глибоко, а до рідного ж краю так далеко, далеко.